Під канонаду вибухів вони доставляють бійцям теплі речі та десятки маскувальних сіток. У Нікополі від початку Великої війни безперервно працює волонтерський центр. Останнім часом з матеріалами скудно, тож волонтери намагаються залучити кошти для допомоги бійців завдяки аукціонам. Що саме виставляють на продаж і які нагальні потреби зараз мають наші захисники, розкаже моя колега Олена Мандалюк. З 8 ранку і до 16 години ось у цьому волонтерському цеху не замовкають швейні машинки. Для військових шиють спідню білизну. Для шпиталів розробили спеціальний крій. Наприклад, у нього якийсь бік там поранений або ще щось. Оце ти розв'язав трошечки, йому, як би кажуть, не соромно, і ти перев'язав. Підняв, повернув хворого, раз убрав, поклав опять хворого, другу чистеньке поклав. Матеріал лише натуральний. Тканину на першу партію, пригадують волонтерки, купували за власний кошт. Кожна віддала частину зарплати. Вже потім почали допомагати місцеві. Приносили навіть постіль. Медичне десь виходить минут 30 на медичні. Те саме. Німножечко, якщо трошечки треба там щось десь підставити, якусь другу тканинку, там 20 хвилин. Ну, трусів 10-12. Нікополь під щоденним ворожим вогнем, тож працюють жінки під звуки вибухів. Ховаємося, коли те саме, ну, чутно дуже, ну, близько. У нас є те саме підвальне приміщення. Із настанням холодів відшивають і термобілизну. Це класне. Далі, це у нас термобілизна, це штаніки і кофточка. Отака от собівартість тканини, от на це все, обходиться 600 гривень. Ми в тому році віддали 900 комплектів. В цьому році навіть зима ще не почалась, ми вже 400 віддали. А ще у волонтерському центрі в'яжуть шкарпетки для бійців. Нині на їхньому рахунку більше 5000 пар. Покупаємо одяг в секонд-хенді, розпускаємо його і платимо носки. Так, да. Це у нас все, оце світло, це все, всього, це таке все. Оті всі носки, світери в секонд-хенда. Треба знати ще, які купляти, які розпускаються, які не розпускаються. Щоб були ковтинки, щоб не було там, воно не зачіпалося, щоб не було там лишніх гудзичків, щоб гарно розпускалося. Та стали мастериці, бачите, які. Не важко, тому що хлопцям важче, ніж нам. У кімнаті поруч теж кипить робота, плетуть маскувальні сітки. Беремо одну стрічку, потім пропускаємо через другу, і воно виходить корзинкою. Ми, якщо дуже, ми можемо зробити сітку за день. Ці сітки, кажуть, ексклюзивні, бо сплетені за технологією корзинне плетіння. Сітка виходить двошарова. Коли натягують сітку цю на об'єкт, техніку, тобто воно все залишається, тому що тут основа гарна і сама тканина, вона буде многофункціональна. Замовлень на неї дуже багато, зізнаються волонтери. Найбільший запит – 10-метрова сітка. Дівчата в мене працюють у дві зміни. Це такі бджілочки. За два дні сітка готова. Потреба велика, але потреба в тканині. Нині бракує матеріалу і на сітки, і на термобілизну. Аби заробити гроші, планують провести аукціон. Хлопці нам передали з передової тубус від снаряду. А це наша нікопольська художниця Людмила Голда розмалювала ось таку красоту. І ми хочемо виставити її на аукціон для того, щоб заробити кошти на придбання тканини. За цей лот волонтери сподіваються виручити до 80 тисяч гривень. Кажуть, цього має вистачити, аби закрити потреби по матеріалах на отримані запити. Де брати гроші на інші потреби бійців, вирішуватимуть поступово і сподіваються на допомогу небайдужих українців. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.